Через прохолодну погоду ягідний сезон в Україні не надто активний. Однак на ринках Дніпра все ж можна купити полуницю. Вона велика, стигла та поки що дорога. Клубничка у нас нікопольська, вона дуже вкусна, домашня, без нітратів. Ну, по ціні вона трохи дорога, але що поділати. Ціна за полуницю сьогодні стартує від 60 гривень за кілограм. Однак можна взяти і за дорого – за 80 і вище. А на початку сезону за кіло просили понад сотню гривень. Це в півтора рази дорожче, ніж у 2019-му, підрахували експерти. Ми сьогодні бачимо ціни 65 середні на пшеницю садову відкритого ґрунту проти 40 гривень того року. Це вже можна казати півтора рази. Дніпряни полуницю купують, однак з обережністю. Кажуть, ціни в цьому сезоні кусаються. Беру перший раз, ну не знаю, буду я брати чи ні. Попробую вдома, а потім подивимося, як воно буде. Немножко дороговато. Ну, в принципі, воно спробує все одно падати сезон. Пойде і упаде. Однак експерти не радять розраховувати на дешеву полуницю, навіть у розпал сезону. Вона буде здешевшувати, звісно, але очікувати, що ми купимо там за 30, за 20 гривень цю ягоду, гуртом навіть в розпал сезону, я не знаю, чи воно так буде. Щорічно Україна збирає в сезон понад 50 тисяч тонн полуниці. Цьогоріч через нестабільну і дощову весну врожай менший. Позначилася погода і на присмаку ягоди. Через брак сонця полуниця не така солодка. Сильно сладка, як такової, ще немає клубники. Та сладка буде, коли вона піде в ґрунті. Вот своя, без теплицы. Ну, а парниковая она сладкая не бывает. Но, тем не менее, она кушаешь, она не стеклянная. Она приятная на вкус, вкус клубники. Однак, яка полуниця на смак, має значення і сорт. Сладкая и кислая – это зависит от сортов, разные сорта. Бывает немножко кислее, бывает послаже. Это от сорта зависит клубника. Не втрималися перед полуничною спокусою ми, придбали і скуштували. За такий невеличкий контейнер сплатили 70 гривень. Тож, сподіваємося, коли в першій декаді червня поспіє полуниця грунтова, ціни хоч трохи присядуть. Головне – не прогавити, адже полуниця, як з'являється несподівано, так само раптово і зникає. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».